Із творчістю сучасного українського письменника Андрія Куркова познайомив бердичівлян голова громадської організації «Добра справа» Юрій Балюк. Сам він дізнався про Куркова завдяки фільму «Приятель небіжчика», в якому письменник виступив сценаристом. Знайомство після фільму призвело до того, що я її перечитав сам роман, а безпосередньо долучався до читання інших його романів. І в подарунок «Лагідний янгол смерті» – це останнє, що я зміг прочитати. А зараз жду, чекаю, доки в наших книгарнях з'явиться його новий твір «Пригоди Джимі Хендрікса» у Львові. На жаль, через напружений графік Андрій Курков приїхати до Бердичева не зміг. Та це не завадило людям зібратися та простежити за основними віхами життя і творчості письменника. Писати Курков почав ще зі старших класів. Нині у його доробку більше 10 романів та 5 книжок для дітей. Він – єдиний український письменник, твори якого потрапили до топ-десятки бестселерів Європи. З такою цікавою та неординарною, на думку Юрія Балюка, особистістю потрібно спілкуватися наживо. У час інформаційних технологій це зробити можливо. Почути голос Андрія Куркова та задати йому декілька питань бердичівляни змогли за допомогою телефону. Якою є улюблена ваша тема в творах і про що б ви могли писати постійно? Ні, постійно я не міг би ні про що писати, тому що навпаки цікаво жити, коли щось нове відкриваєш для себе і щось нове пробуєш написати. Тому якщо загально говорити, то постійна тема – це людське життя. Але, звичайно, це багато загально. Пане Андрію, а що очікувати читачем від вашого нового роману «Гастролі Джимі Хендрікса»? Ну, це, ви знаєте, роман вже є в продажу, так що можна, я не буду казати, що очікувати. Нехай читач вільний, почитати і побачити те, що там є. Якщо бердичівляни знову організують вечір, присвячений творчості Куркова, та зберуться, щоб поспілкуватись, автор пообіцяв, що і сам до них обов'язково приєднається. Натомість Юрій Балюк запевнив, він продовжуватиме знайомити місто із українськими сучасними письменниками та поетами, особливо із молодими авторами. І неважливо, скільки на його захід прийде людей. Нехай навіть з десяток людей довідається про цього автора. Це великий плюс, тому що знайомство з різними письменниками, з їхніми творами – це знайомство з новими світоглядами, тобто з внутрішнім світом кожної людини. І, можливо, кожен із читачів може щось перейняти собі, своє, щось знайти рідніше. Раніше я не знав, який Андрій Курков в житті. Під час розмови з ним ми дізналися, яка в нього своя характерна мова, його ставлення до життя. Також мені сподобалося те, що ми дивилися сьогодні фільм, але він для мене достатньо визначився неоднозначно. Є деякі риси, з якими я не згоден, але взагалом фільм непоганий, але звісно, книжка для мене краща. На згадку про гарну зустріч Юрій Балюк подарував Центральній бібліотеці нещодавно видану книгу Куркова «Лагідний янгол смерті», а також розіграв між присутніми збірку оповідань ще одного автора сучасності Юрія Камаєва «Мед з дікалоном».